Олег Дорош, Николаев. Літньої ночі. Один по одному, мов би тоненькі свічечки, загоряються вогники призамкуватих хат у селі. І звідти безмовно йдуть до заспокійливої води рибалки в клобуках глухих вигрібати сни стривожених риб. Так буває, що тихої літньої ночі вітер на березі моря шепоче молитви у вуха вустами солоними, а місячне сяйво облизує тонкострунне волосся. І тоді набирається смуток терпкий. У мої пальці повінця і лине у скроню шалено вируючи. Я затамовую подих і відчуваю, як в груди раз по раз гупає серце в такт ледь чутним словам. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти поміж жінками, благословений плід лона твого. О святого Миколая весна. А у святого Миколая весна, так млосно дихають наречені акації у безкінечні вечори, а на зелених острівцях слотнивих трав пісень виграють свіркуни. І ліхтарі не так сумно схиляють рудоволосі голови до землі. У місті занедбаних мрій, привидів кораблів і спекотної тиші з-за рогу пацани виходять в ряд, в адідасах всі як один. І тополиний пух, ніби сніг, безмовно вкриває їхні згорблені плечі. Повз химерну візію адміралтейства на недалекі слободки пливуть старих корабелів хмільні міцні силуети. А в одинокому дворі, що той загубився посеред дерев, молодий ще поет читає трьом кривоногим дівчиськам свої банальні і до нудоти наївні любовні сонети. Невпинно п'янкий запах буску і дощу через край наливає мої натомлені груди. Мовчить дітвора, ці солов'ї бетонних лісів ідуть досипати. І спить сивий дід під деревом, а поряд куняють його янголи, бездомні собаки, приблуди. А крізь мої долоні б'є у голову теплий вітер з краю бездумних ідей. Поступово сіріють, наче зранку туман, мої старі кеди, що досхочу вже наїлися пилу міських вибоїн. Я люблю ці маленькі будинки, ці вулиці, близнючки, цей дивний непотріб людей. І мовчки прошу, щоби Господь за все пробачив всіх нас і зберіг. Словом, молюсь якось так. Вчора народився жовтень. Води відійшли на спраглий асфальт, і той жадібно всотував краплини у себе. Ми ж перші приймали пологи уночі. Ми були п'яні, як зазвичай бувають лікарі. Коли їх поглинає страх, вони вгомовують його алкоголем, осіннім лікером з потовчених яблук і абрикосів. Жовтень несамовито кричав і спливав жовтими слізьми, розсипалась кучерявими пасмами мокре волосся на всі сторони світу. Благословені вітром, ми стали хрещеними батьками нашого початку. Ми, обійнявшись, дивились на схід, очікуючи світанку. І тоді я поклявся всьому неосяжному світові, що ніколи не випущу зі своєї долоні твої слизькі пальці. Давай остаснімо, Рене де Каш. Я назбираю море із краплинок та слізь і розташую в себе на долоні. Страв збудую кораблі і відправлю їх мандрувати лініями долі своєї руки. Вони відкриють Америку десь в районі середнього пальця і залишаться там назавжди, забуваючи рідні, брудні береги вистражданого моря. Рідні, чорні береги долони корабела. З того дня в моєму морі плаватиме лише смуток. Він розчинятиметься і осідатиме на дно, розділяючи лінію життя на квадрати декартових координат. Моє море рано чи пізно засохне. Та солоний смуток залишиться. Я злизуватиму його шорстким язиком і відчуватиму смак порожнечі.
Та ніщо ніколи не спиняється, і, можливо, скоро народиться нове море, і нові кораблі знову не повернуться до чорних рідних берегів. Філософія існування приречена бути незрозумілою. І з того всього відомо лише одне. Життя – це великий сумнів у безкрайному всесвіті. Епюрів Монжо.